21 лютого в Горохівському районі між населеними пунктами Підберезя та Козятин було місцевими фермерами затримано два автомобілі іноземного виробництва, на яких пересувались на той час невстановлені особи, які знищували, на їхню думку, посіви озимини. При виїзді на місце події слідчо-оперативної групи в село Лемішів Горохівського району було затримано два автомобілі іноземного виробництва – це Nissan Patrol і Jeep Cherokee, відповідно на польській реєстрації. На даних автомобілях пересувались жителі міста Володимир-Волинський Волинської області. В зв'язку з тим, що дані автомобілі були ввезені і з порушенням митних правил, тому було накладено адміністративні стягнення у вигляді штрафу в розмірі 8500 гривень, відповідно, на кожного. При проведенні огляду даних автомобілів, в салоні яких було виявлено дві одиниці зброї – це карабіни «Марлін-60» калібру 22 ЛР 2009 року випуску та 5 патронів до нього, відповідно з дозволами на зберігання та носіння. В іншого громадянина, який пересувався на автомобілі «Мерседес-Бенц», подальшому був зупинений працівниками ДАЄ, і в салоні автомобіля в нього було вилучено відповідно другу рушницю, яка була зареєстрована на громадянина, який пересувався в тих автомобілях на польській реєстрації. Відповідно до цього провідними мисливствознавцями державного підприємства «Горохівське ГМЕ» було складено відносно даних громадян адміністративні протоколи та накладено штраф у вигляді 1020 гривень. Всі транспортні засоби, які були вилучені при виїзді слідчо-оперативної групи, були затримані, поміщені на арешт-майданчик і визнані речовими доказами по кримінальному провадженню. Було прийнято рішення і також на нього було складено адміністративний протокол. Згідно їх пояснень, цих громадян, які були затримані, вони приїхали туди на відпочинок, відповідно, там були присутні, з їх слів, ми їх не затримали, але, як вони пояснюють, були присутні і громадяни Польщі. І в зв'язку з тим, що події відбувалися вже пізно ввечері, вони збились практично з дороги і по полях наробили такої шкоди. Було здійснено заміри спеціальною технікою та встановлено площу пошкоджених посівів. Відповідно, це була площа в 1 гектар. 222 сотих. Дані громадяни, які були затримані, відшкодували суму в розмірі 56 тисяч 500 гривень. Тому, враховуючи дані всі обставини, оскільки були зустрічні заяви, кримінальне провадження було закрито. Ніякі претензії немає. А відшкодували вам збитки? Ну, давайте на цю тему. Все нормально, в мене претензій немає, значить, ця тема закрилась.